Фармадол. Забудь про головний біль. Жінка зі сталевим характером, яка ніколи не працювала у півсили. Це гімнастка-чемпіонка Ірина Дерюгіна. Любов до спорту була у неї в крові. Тато – олімпійський чемпіон, п'ятиборець Іван Дерюгін. Мама – відомий тренер з гімнастики Альбіна Дерюгіна. Але спершу маленька Іра серйозно займалася балетом. Захоплювалася тогочасною зіркою Надією Павловою. Дівчина години проводила біля балетного станка. Але в якийсь момент зрозуміла, такою як Павлова їй не стати, а бути гіршою вона не хоче. Не той характер. Тоді Ірина і вирішила присвятити себе гімнастиці. Ірина прагнула перемог, а труднощі її не лякали. Вона вмовила маму стати своїм тренером і почала наполегливо працювати. І зовсім скоро, у 14, Ірину взяли до збірної, а вже за кілька років Дерюгіну називали однією з найбільш перспективних гімнасток світу. Легкість рухів на килимі давалися Ірині Дерюгіній титанічною працею. Свій перший чемпіонат світу у 1977 році вона виграла попри страшенний біль у спині. Перед вирішальним виступом у Швейцарії гімнастка застудилася, спазми заважали навіть дихати. Але дівчина таки вийшла на килим і перемогла. Ірина Дерюгіна – двократна чемпіонка світу і одна з найбільш титулованих гімнасток в історії цього виду спорту. Вона була одержима роботою. Та не лише спортивними заслугами хвилювала вболівальників Ірина Дерюгіна. Про її шлюб з володарем золотого м'яча футболістом Олегом Блохіним говорила уся країна. Пара була разом 19 років, а від цього союзу народилася донька Іриша. Після завершення спортивної кар'єри Ірина Дерюгіна стала тренером і разом із мамою та дочкою Іришою Блохіною тренує українську національну збірну. Вона виховала цілу плеяду успішних спортсменок, серед яких Олександра Тимошенко, Оксана Скалдіна, Ганна Бессонова, Наталія Годунко, Вікторія Мазур та Анна Різаддінова. Отже, Ірина Дерюгіна – президент Федерації художньої гімнастики України, ми вас вітаємо. Доброго ранку. Безумовно, важко вмістити в таку кількахвилинну історію все ваше життя, пані Ірино Іванівно. Але в день ювілею від команди «Сніданку» і наших глядачів великої багатомільйонної аудиторії ми хочемо вам, можливо, перші подарувати сьогодні квіти. Букет, це вам. Дуже, дуже дякую. Ми зі святами. І ви знаєте, перші. Давайте поцілуємося. Це любов. Спасибі вам велике. Що прийшли і в такий визначний для себе день. І знаєте, шановні глядачі, для вас відкрию невеличку таємницю самого разу. Тільки що пані Ірина стояла за кадром і уважно дивилася з перших кадрів цю історію нашої Марії Шепановрьової, яка зробила про вас цей такий своєрідний профайл і в кілька хвилин вмістила велике таке, яке строкати ваше життя. Я от побачив, що в якийсь момент дуже уважно дивилися на архівні відеокадри, ретроспективні тренувань. Були трошки зжаті в якийсь момент, розуміли, що ви зараз от прямо під час тренувань. Потім ви протирали свої очі, мабуть, наверталися сльози. І дуже гарно і мило посміхнулися, коли побачили, наприклад, згадали як Ірішу Блохіну, вашого чоловіка тодішнього і так далі. Який момент вашого життя нині, ну, викликає у вас якесь миле відчуття про минуле своє життя? Та що це за період? Мені дуже важко о минулому говорити, тому що я у свій день народження поховала папу. І тому у мене була определена емоція. От, ну, я вже якби практично не праздную свій день народження, але для мене праздник то, що ми зараз робимо, тому що то, что переживает сейчас страна, это, знаете, очень тяжело. И я хочу сказать, что, знаете, когда это произошло 24 февраля, у нас вся художественная гимнастика, такое ощущение, что вот как бомба, бум, и улетела вся
за границу, то есть все разбежались, все с родителями, у нас же дети. И нам понадобилось где-то какой-то период детей удержать в Ужгороде, потом чуть-чуть мы побыли там, ну, там не было вообще никаких возможностей тренироваться. И, знаете, мы приняли решение, наш министр нас поддержал, о том, что мы тренируемся все время в Киеве. И, знаете, я считаю, что... Під час війни усі діти тренуються у Києві. І, знаєте, це настільки важливо. Діти в стресі. Дітям дуже тяжело. Но мы такое приняли решение, потому что это было родители, дети, все. И я хочу сказать, что в нашем зале сейчас очень много детей. То есть художественная гимнастика потихонечку просто возвращает всех детей в Киев. Детей, родителей. Ради детей родители едут в Киев, обратно возвращаются. Я хочу сказать, что очень важно то, что... Знаете, они просто верят, все верят, мы все верим в нашу победу, но это невозможно объяснить, почему они остаются, но они тренируются, они хотят, они любят. Ну, от, власне, якщо говорити про тих ваших підопічних, їхні родини і так далі, дійсно, з червня Кабмін доручив відновити проведення спортивних змагань в Україні без глядачів. І ви провели, зокрема, чемпіонат України з художньої гімнастики, попри відсутність електрики навіть. Такий факт. Участь взяли 800 спортсменок, навіть з лінії фронту. Якщо можете, ще покажіть, будь ласка, от, наприклад, виступ вихованці 18-річної киянки Вікторії Онопрієнко. В червні вона виграла золото на етапі Кубка світу з художньої гімнастики в Італії. От давайте трошки так згадаємо цю мить лайф. Это Городничка, а вот это Виктория. Виктория. Да. Виктория Кубок мира выиграла в упражнении с лентой, потому что у нее папа на войне. И девочка реально в стрессе, потому что гимнастки очень сильные у нас. Но есть ошибки, бывают ошибки, потому что мы попытались на несколько Кубков мира выехать. Но вы понимаете, для того, чтобы поехать куда-то, надо 2 дня в автобусе. Потом ты едешь самолетом. То есть ты 3 дня туда и 3 дня обратно. Недели нет. И приходится очень тяжело. То есть практически никуда не стараешься не выезжать. Но у нас вот в конце года нас правительство Японии пригласило, провели сбор тренировочный. И условия были великолепные. Потом остались на Ion Cup. А от щоб порівняти, да, пані Ірино, давайте зараз побачимо, як нагороджували, власне, Вікторію, да, Онопрієнко, у нас, да, є такі, ну, це... нагородження саме, це в Києві. От, як ми тільки що показали, дайте, будь ласка, це ще велика. Ні, це Італія. Це Італія, нагородження Італії. Да. Батько, так? Це в Італії, власне, де попри війну змогли зібратися, і ось Україна перша. Кубок світу. Це був Кубок світу. Ну, от важко уявити, як, ну, взагалі, по-перше, як тут тренуватися було, коли постійні повітряні тривоги, там немає світла, напевно, якусь частину треба було там сидіти в укриттях, тобто повноцінного, напевне, тренування. Да? Скільки доводилось скасовувати втрачених таких годин тренування? Много. Дуже багато. І я хочу сказати, що... знаете, ну, дети спокойно, как ни странно, лучше дети будут заняты делом, чем они будут сидеть и страдать. И я считаю, что, ну, как говорится, активные занятия гимнастикой сейчас, они помогают. Просто художественной гимнастике одна проблема. Зал нет. И никто не дает столько залов, которые нужно тренироваться. И это очень большая проблема. Поэтому то, что нам сейчас идет на встрече Япония, от, місяць там тренувалися і виступали наші спортсменки. Дуже, да, Такасакі. Такасакі Ріна. Розкажіть, так. Покажіть. Японія, щоб ви розуміли, просто буде фактично про Україну, про українських спортсменок, гімнасток. Зараз ви покажете викладки преси. Оце стадіон, так? В чому його унікальність? Ви сказали, подивіться, спершу, коли ми з вами зустрілися. Ви знаєте, це, во-первых, дуже компактний. Во-вторых, він новий.
Это абсолютно новое архитектурное решение. Новое архитектурное решение абсолютно уникально. И у нас, видите, ласкало просом, у нас в каждом зале. В каждом зале висели на украинской мове, и мы выступали перед детками, с этой стороны сидели детки со школы, и очень много было, знаете, встреч, популяризации. Я бы сказала, что Япония очень сильно изменила свое отношение к Украине, и это, поверьте, просто культура этой страны. Это очень трогает. Это очень трогает. И после этого у нас проходил Ion Cup в Токио. И там очень хорошо выступили. У нас наша Анна Фричук Таисия заняла первое место. Виктория заняла второе место. Mm-hmm. И клуб «Школа Дерюгиных» заняла второе место. И Карика тоже заняла шестое место. Ну, в принципе, это было хорошее выступление. И, честно, наши дети очень хорошие. Подивіться, друзі, преса Японії. Ось проспект спортивний. Это вот пиш... Сайон Кап, да. Так, про українських гімнасток. А далі зробила пані Ірина ось таку компіляцію японської преси про наших. Ось, кожне видання... Про українців, про українок. Одночасно про те, що відбувається тут у нас. Які успішні виступи і перемоги, і ми розуміємо, в яких умовах доводиться тренуватися, тому що якщо тут виступали в прекрасних умовах, просто розкішні умови для тренувань, то знаємо, що проблеми великі з залами тут, в Україні. Просто розумієте, сьогодні говорити об этом во время війни, це просто даже невозможно. И я хочу сказать, а у нас поменялись правила. Нам нужна высота 14 метров, угу, чтобы бросать. А таких залов просто нет, кроме Дворца спорта в Киеве. И поэтому очень много проблем. Но, знаете, я бы мечтала вот такой зал, вот этот зал, такой, чтобы у нас был в Киеве. Это просто фантастическое. Ми знаємо, що, да, от вас звернення, що у вас є звернення до пані Олени Зеленської. Ну, взагалі, я хочу сказати, що, знаєте, наші діти одержимі спортом, одержимі гімнастикою, одержимі Україною. І я хочу пані Олену Зеленську запросити у нас до нашого залу і побачити наших діточок. Тому що зараз у нас діти, тобто такі. У нас ми зібрали молодіжну збірну, юніорську, преюніорську, ми основна збірна, і ми по очереді вот так в этом залі маленькому ютимся і тренуємося, і знаете, мы счастливы, что мы можем тренироваться. Просто счастливы. Потому что душа болит. Душа болит за то, какой ценой даются нам эти тренировки и как это все тяжело сейчас дается нашим бойцам. И я хочу сказать, что в этом году вообще запланировано еще получение лицензии. Вот, ну, все виды спорта будут пытаться получить лицензию на Олимпийские игры. Вот, и мы тоже будем очень-очень стараться, потому что все хотим поехать. И для этого нужно хорошо подготовиться и выступить на чемпионате мира, который в августе произойдет. Так и будет цього серпня. Серпня, да. Ми так і буде. І, пані Ірино, ще хочемо звернути, що Україна в серці у вас завжди і на вас. Так, так. Діти мені подарили, мені дуже приємно. І, знаєте, по-моєму, сьогодні навіть нічого не хочеться одягати. От наш тризубець, він рідний, такий щасливий, такий, так близько і так душу греє. Нехай зігрівають вас не тільки ваші підопічні, ви велику справу робите для вітчизняно-українського спорту, художньої гімнастики, а ваші рідні близькі. Ну, я ще, знаєте що, я хочу сказати, що у нас не тільки я, у нас працює великий колектив. Безумовно. Великий колектив працює у нас Марина Казаш, Іріша Блохіна, Альона Дмитриш, яка три рази була учасницею Олімпійських ігор, виступала Вікторія Мазур, Василий Варита, которая родом с
Крыма у нас. И очень много у нас сегодня вот собирается. Дети едут. Знают, что мы работаем. И дети едут, возвращаются. Звонят, присылают видео. Заберите, возьмите, дайте возможность работать. Ми сподіваємося, що у вас будуть набагато кращі умови для тренування. Ну і завдяки і нашим Збройним силам України, які дають нам цю можливість. Так, і ваше звернення до Олени Зеленської. Сподіваюся, що отримає відповідь. Да. Отримаєте відповідь і якось це покращить наших умови вашого тренування. Наших дітей, них треба просто побачити. Это дети. Підтримуємо зв'язок. І бачите, український спорт, зокрема художня гімнастика, має просто унікальний досвід під час війни мати можливість розвиватися завдяки ось таким людям, які наші сьогоднішні гостя. Спасибі вам велике. З ним народження вас. Дай Боже, ще довгих років. Двократна чемпіонка світу, президентка Федерації художньої гімнастики України Ірина Дерюгіна в сніданку з Ринка Студії. Улюблений сніданок з 1 плюс 1. Налякали. Доброго ранку, друзі. Щодня знову вдома. На 1 плюс 1 Україна. У нас тут життя. Рідна кухня, пічечка, духовка. З натхненними ведучими. Бути в курсі подій. Ще більше цікавих рубрик та ідей. Правильний початок вашого дня. Дивись сніданок з 1 плюс 1 щодня з 7 ранку. На 1 плюс 1 Україна.